Всім привіт! І так, ви подумали, що я тепер не говорю по-російськи? Ви правильно подумали. Ми йдемо і сьогодні ми покажемо мій новий телефон. Тільки я на ньому знімаю. Во він. Це там, де я знімав лайк. Лайк, нажми лайк. Ну добре, всім пока. Це моє перше відео на українській мові.